Російський суд залишив нардепа України Надію Савченко під арештом. Апеляцію льотчиці на рішення про арешт відхилили. Перед цим, під час відеоконференції із СІЗО, Савченко заявила, якщо її не випустять, вона оголосить безстрокове голодування до звільнення або смерті. Українка наголосила, що це єдиний доступний їй метод боротьби. Сам суд Савченко назвала політичним фарсом. Льотчицю залишили за ґратами попри усі докази її непричетності до загибелі двох російських журналістів. Нагадаю, Надію незаконно утримують у російській в'язниці із липня.